І ось, нарешті, настала північ, а з нею прийде і Новий рік. Це неймовірна казкова пора, яку чекають усі. Тому давайте привітаємо один одного та побажаємо щастя. Привітайте, білоцерківці, з Новим роком! Чи будемо сказати, шановні наші білоцерківці, Новий год принесе всім, я уверен, всім добро. Много емоцій. Самое главное, не расстраиваться, двигаться вперед. И все будет хорошо. Потому что мы все-таки должны быть сплоченной и не просто нацией, а, вообще людьми. С Новым годом! Всех білоцерківців, с Новым роком, с новым счастьем. Миру семьям, миру країні. И чтобы завжди были веселі, життєрадісні. А для цього треба самим бути веселими. Білоцерківці, з Новим роком вас наступаючим, щоб у вас все було, а вам за цього нічого не було і навіть нічого не предусматривалось. Щоб цей год свині, а свиня це ж наш національне животне, воно дуже умне, дуже вкусне. І взагалі, щоб було все добре, добре, добре. І щоб ті свині, які сидять зверху, поняли, що все, щоб зробили для нас, для людей, хоч трошки більше. З Новим роком вас, білоцерківчані мої рідні! Всім привіт! Прекрасний вечір, проженемо холоднечу. Давайте радіти святу. Я вітаю всіх з наступаючим новим 2019 роком. Нехай він принесе лише спокій, затишок в родини. І нехай він буде обов'язково щасливим для кожного. Відділ білоцерківського міськрайонного відділу державної реєстрації актів цивільного стану вітає всіх білоцерківців з наступаючим новим роком. Бажаємо вам здоров'я, щастя, радості, добра, достатку. І нехай збуваються всі ваші мрії заповітні. Ми бажаємо, щоб ви частіше приходили до нас для реєстрації шлюбу, для реєстрації народження. І новим роком! Хто не знайшов свою половину в цьому році, ми бажаємо знайти її. Може, на початку наступного 19-го року. Хай він стане для вас щасливим. Ми вітаємо вас з наступаючим новим роком. І діточок, як на небі зірочок. І приходьте до нас ці щасливі моменти реєструвати. Ми вас чекаємо. Я желаю всім білоцерківським нашим жителям побольше здоров'я, тому що медицина в нас зараз дорога, хорошого президента. Так що, і щоб всім було легше жити. Всім білоцерківцям, щоб був мир, щоб була злагода, щоб було щастя у всіх, здоров'я. Всього самого найкращого, веселих свят. Ми з усієї нашої команди БЦТВ хочемо привітати вас. Хай Новий рік з добром до вас прийде. Здоров'я, сміх і радість принесе. Різдво з колядою хай завіте. Щастям безмежним благословляє.